У Кіровограді жителі мікрорайону Масленниківка щодня ризикували життям, переходячи дорогу. Так тривало багато років, аж доки тут не сталася трагедія. Під колеса авто потрапив 10-річний хлопчик. Деталі в сюжеті Віри Шестакової. Щодня тут переходять дорогу десятки місцевих. Люди ризикують життям свідомо, адже іншого виходу не бачать. Тут ані тротуару, ані зебри. Терпець увірвався після нещасного випадку, що стався з 10-річним хлопчиком. Я побачила в вікно, як отак мелькнули ножки. Я потім ще раз глянула, ну не повірила, глянула, а смотрю, що його не видно. І почала кричати, вибіжала, він вже звісно лежав. Її 10-річний син Кирил потрапив під автівку. Він саме йшов на тренування. Дорогу тут переходив не вперше. Його, видно, збила прицепом. Тобто не перед, тому що кабіна вже проїхала, а прицеп ще залишився. І виходить, що його прицепом, тому що проїхала один прицеп, а потім ще другий. Водій з місця ДТП зник. Поки лікарі в реанімації рятували Кирила, правоохоронці намагалися знайти винуватця події. Водій невідомого автомобіля скоїв наїзд на неповнолітнього пішохода, який переходив проїзну частину. Даний водій не зупинився. На пошуки даного водія та місця знаходження даного транспортного засобу було задіяно весь особовий склад, як відділення ДАІ з обслуговування міста Кіровограда, так і управління ДАІ, і всі районні відділення ДАІ були задіяні. Мати хлопчика – головний свідок ДТП. Не може пригадати ні номера, ні навіть марки авто. Єдиний підозрюваний – водій вантажівки, який заїхав на заправку неподалік місця трагедії. Слухом слышав. Так, ну, що там ГАІ розбиралась, так що вроді би КАМАЗ. Працівники АЗС надали міліції доказ – квитанцію, де вказано час заправки КАМАЗу. Але це провину водія не доведе, стверджують у прокуратурі. Кримінальне провадження розпочали тільки за фактом ДТП. Наразі проводять експертизи. На даний час проводяться слідчо-розшукові дії з метою встановлення всіх свідків даної події, а також проводяться слідчо-розшукові дії з метою встановлення даного транспортного засобу та водія, який керував даним транспортним засобом. Утім, Світлана не поспішає звинувачувати водія КАМАЗу, бо він міг просто не помітити дитини. Усі давно знають, що ця ділянка дороги небезпечна, немає пішохідного переходу. Зовсім поруч – дитячий майданчик. Гуляють там м'яча дітвора, м'яч вилітає на дорогу, вони летять. Він же дитина не бачить, летить за м'ячом. Люди роками просили облаштувати тут перехід, але марно. Та тільки-но наша знімальна група з'явилася на місці ДТП, працівники дорожньої служби приїхали встановлювати знак пішохідного переходу. Нам час дали начальство, щоб ми поставили. І то ми, як говориться, виїжджаємо на останні сили. Деньги не дають, нічого не дають, а ми... Все, бензин вже з усіх машин послівали, виїхали. Нині Кирило дуже, але деталі аварії досі не може пригадати. Попрощався з мамою і пішов до дороги. А там вже нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що проснувся вже в лікарні. Тепер Кирило задоволений. Каже, після встановлення знаку водії будуть обережнішими. А от його мама, навпаки, обурена. Не розуміє, чому, аби прийняти таке рішення, мав постраждати її син. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.